Історичне рішення прийнято. Верховна Рада України ухвалила закон про корінні народи за основу та в цілому. За 325 народних обранців 5 утримались. Не голосувала лише фракція опозиційної платформи «За життя» повним складом. За 325 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракції. Міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков заявив, що закон гарантує збереження самобутності та забезпечить умови для сталого розвитку кримсько-татарського народу. Цей закон є доленосним для людей, більшість яких знаходиться під тиском окупантів, і їх небагато. Але немає в світі іншої держави, яка може боротися за них. Немає іншої влади, яка здатна забезпечити продовження їхньої історії. Ми можемо дати сигнал, який поверне надію багатьом, а в підсумку сприятиме поверненню Криму та Севастополя. Через спротив проросійських сил попередніх скликань парламенту неможливо було визначити навіть поняття корінних народів, згадує лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Про права корінних народів стало можливим говорити лише після Революції Гідності у 2014 році. І першим таким актом стала постанова Верховної Ради від 20 березня 2014 року під назвою «Про заяву Верховної Ради України стосовно гарантії прав кримськотатарського народу в складі Української держави». Нардеп від «Голосу» Рустем Умєров назвав ухвалення закону історичним моментом, на який чекали десятиліттями. Усі країни, де є корінні народи, як правило, мають такий закон. Ми приводимо законодавство України у відповідність до міжнародного законодавства. Сьогодні дуже історичний момент. Ми 30 років чекали на цього. Як людина, яка приїхала в віці 9 років, от мені вже 39 років, от 30 років ми і чекаємо його. Нардеп зі «Слуги народу» Віталій Безгін, уродженець Євпаторії, згадує, як російська пропаганда пропонувала себе як братній народ і водночас стравлювала людей в Криму. Додав, що окупація стала наслідком відсутності політики щодо корінних народів, а ухвалений закон назвав історичним. Він визначає кримських татар, караїмів та кримчаків як корінний народ. Він допомагає захистити їх мовні, культурні та інші традиції. Він допомагає їх органам отримувати державне фінансування і допомогу з донорських структур. Цей законопроект – це наша данина, і це те, що має розпочати, власне, повернення Криму, його інтеграції, стати вагомим першим кроком в плані дій Кримської платформи. Більшість народних обранців єдині в думці. Закон про корінні народи стане підмурком до звільнення Криму. Проголосований документ тепер відправиться на підпис до спікера та президента України. Але, як напередодні заявили делегати Курултаю, закон про корінні народи має бути підсилений створенням кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі України. Владислав Стужук, Заман, АТР. Кількість абітурієнтів з окупованих територій збільшується, а Україна відкрила для них 214 освітніх центрів. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Центри Крим-Україна та Донбас-Україна працюють не лише на базі вишів, підпорядкованих Міністерству освіти, а й у закладах Міністерства культури, охорони здоров'я та МВС. За словами міністра, абітурієнти з окупованих територій можуть вступати на рівень молодшого бакалавра, магістра медичного та фармацевтичного або ветеринарного спрямування на основі повної загальної середньої освіти та молодшого бакалавра на основі базової загальної середньої освіти. Такі вступники мають право вступати на місця державного замовлення в межах квоти 2. Хочу зазначити, що в минулому році квота 2 була 12 755 місць. В нас вступило 2047 осіб, і що дуже тішить, що в порівнянні з 2016 роком таких вступників стає все більше і більше. Особи мають подати заяву та заповнити освітню декларацію в освітньому центрі і вступ на бюджетну форму навчання по квоті 2 до 20 липня, а на контрактну форму до 20 вересня. Також там передбачено складання на базі освітнього центру 2 іспити державної підсумкової атестації «Українська мова та історія України» та скласти 1 профільний іспит, де встановлює заклад вищої освіти.
Путін офіційно дозволив блокувати Керченську протоку. Російський диктатор віддав під охорону Росгвардії акваторії Керченської протоки та незаконно зведеного Кримського мосту, а також акваторії так званого енергомосту до окупованого Криму. Згідно з законом, окупаційним підрозділам дозволено оточувати ці акваторії та іноземні кораблі при спробі нібито незаконного проникнення. Раніше повідомлялося, що місія США в ОБСЄ закликала Росію скасувати своє рішення щодо блокування проходу частини суден у Керченській протоці. Нагадаю, нещодавно неподалік Керченського півострова проходив фрегат військово-морських сил Нідерландів «Еверцен». Тоді російські винищувачі імітували атаки на корабель. В Міністерстві оборони Королівства Нідерланди назвали такі дії безвідповідальними. Не чув, що політв'язні говорили про екстремізм та тероризм, лише обговорювали теми ісламу. Про це на засіданні Південного окружного військового суду заявив таємний свідок, якого назвали як Фарітов. В ці дні окупаційний суд в Ростові-на-Дону розглядає справу 25 кримських татар, яких звинуватили в тероризмі через причетність до організації Хізбут Тахрір та спроби захоплення влади в Росії. Напередодні в цій же справі допитали іншого свідка, якого назвали Рамазановим. Він також не зміг підтвердити причетність затриманих до тероризму. Захист вимагав розсекретити дані таємного свідка, однак суд відмовив, посилаючись на те, що є загроза з боку підсудних. За словами адвокатів, допит цього свідка продовжиться 27 липня. Этого секретного свидетеля допрашивали по видеоконференц-связи из какого-то из судов, что я считаю, и мои коллеги считаем, конечно же, нарушением, потому что секретный свидетель должен доставляться в здание суда. Первое ходатайство о том, чтобы была раскрыта личность данного секретного свидетеля, потому что в соответствии со статьей 11, частью 3 Уголовно-процессуального кодекса должны быть исчерпывающие основания для засекречивания свидетеля. Это угроза жизни и здоровью его, либо его семьи и имуществу, этому должны быть фактически доказательства. Однако в материалах есть только заявление этого свидетеля, что он просто опасается за свою жизнь и здоровье, и ничем это, как требует того закон, не подкрепляется. Я задал вопросы, касающиеся терроризма, экстремизма, и слышал ли данный свидетель о чем-либо касающемся там захвата заложников, уничтожения там зданий, подрывов там зданий, захватов зданий государственных учреждений. Он сказал, ни о чем такому не слышал. Он был на собраниях, как он говорит, конспиративных, где обсуждался ислам, где говорилось о создании халифата, обсуждались общеисламские темы и так далее. В Москві б ходили гривні та майоріли синьо-жовті прапори. Президент України Володимир Зеленський відповів на випад російського президента Владіміра Путіна. Той під час вчорашньої прямої лінії заявив, що українці та росіяни нібито один народ і що, мовляв, розбрат між ними вносить керівництво України, яке до того ж не налаштоване на діалог, заявив Путін. Президент Зеленський такі закиди відкинув і заявив, що наші шляхи розійшлися. Давайте нарешті розставимо крапки над «і». Ми точно не один народ. Так, в нас є багато спільного. У нас спільна частина історії, пам'ять, сусідство, родичі, загальна перемога над фашизмом і загальні трагедії. Але ми, повторюю ще раз, не один народ. Були б одним народом, то в Москві швидше за все ходіли б гривні, а над Держдумою майорів би жовто-блакитний прапор. Тож точно не один народ. У кожного з нас свій шлях. Артилерія, БМП та дрони. Окупанти 9 разів обстріляли українські позиції від Приазов'я до Луганщини. Поблизу Новгородського на Донеччині ворог бив з 82-х мінометів, а також озброєння бойової машини піхоти. А біля Водяного, Оріхового, Золотого 4, Новоселівки та Південного ще й з гранатометів різних систем та кулеметів. Другий день поспіль саме на Луганщині фіксують намагання російських безпілотників Орлан-10 перетнути лінію фронту. Але апарат швидко знешкодили. Зночі зафіксовано ще одне порушення тиші. Біля населеного пункту Авдіївка збройні формування Російської Федерації двічі обстріляли українські позиції з мінометів 82-го калібру та гранатометів різних систем. Бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. На ворожі обстріли наші військові відкривали вогонь у відповідь. Українська сторона СЦКК оперативно реагувала на порушення через СММ ОБСЄ, використовуючи координаційний механізм. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил повністю контрольована українськими військовослужбовцями.
Колишній бойовик хотів оселитись у столиці як переселенець. Контррозвідники СБУ затримали в Києві колаборанта, який воював на боці окупантів на Луганщині. Чоловік був стрільцем у так званій народній міліції ЛНР, а також обслуговував техніку окупантів. Згодом переїхав на Київщину, щоб легалізуватися як переселенець. Нині спецслужбовці перевіряють, чи не виконував він завдань ворога вже на вільній території України. Чоловікові оголошено підозру у створенні терористичної групи. Йому обирають запобіжний захід. В Канаді не вщухає аномальна спека. За останній тиждень в Літтоні у центральній частині Британської Колумбії зафіксували 3 температурні рекорди. В неділю повітря прогрілося до 46,6 градусів. У понеділок майже до 48, а у вівторок до 49,6 градусів. До цього найвищою температурою для Канади вважався рекорд 1937 року. Тоді в Саскачевані стовпчик термометра піднявся до 45 градусів за Цельсієм. Поліція Британської Колумбії повідомляє, що за 5 днів аномальної спеки у провінції зафіксовано понад 480 випадків раптової смерті. І це ще не остаточні цифри. Середній показник для такого періоду трохи більше 150 померлих. Влада припускає, що саме спека стала причиною такого різкого стрибка смертності. На тлі спеки різко виріс попит на кондиціонери. Кондиціонерів купують 4 рази більше, ніж зазвичай. У червні зазвичай немає такого попиту. Сильна спека настає тільки в липні або серпні. Влада закрила місцеві школи та університети. Також в провінції зросло споживання електроенергії. Екстремальна погода знищує і сільськогосподарські посіви. При цьому Канада – один з найбільших у світі виробників пшениці та рапсу. У довгостроковій перспективі це означає, що обсяг врожаю не досягне середнього показника. Можливо, він буде навіть набагато нижче. Синоптики прогнозують, що небезпечна спека протримається до кінця тижня. Хвиля гарячого повітря також накрила північний захід Сполучених Штатів.